труба грає, пробка гуляє. Саме так розпочав свій виступ соліст гурту TIK Уреста and Music Hall «Пробка». TIK у «Пробці» вперше. Аби запросити їх до закладу, за творчістю та концертами гурту пильно слідкували, наголошує власниця «Resto and Music Hall». Ми взагалі спеціалізуємося, в принципі, на рокі, на українському рокі, поп-рокі. І TIK, безусловно, займає лідируючі позиції в цьому музикальному направленні нашої країни. Група давно не виступала в нашому любимому місті. І от підгадали ту дату для того, щоб цей концерт всім цікавий. Соліст гурту Віктор Бронюк радо погодився приїхати до Харкова. І хоча ніколи не поділяв, де виступати – на стадіоні чи у клубі, але драйвова атмосфера «Resto and Music Hall» без сумніву припала до душі. Клубні концерти, вони більш такі, більш драйвовіші, більш емоційніші, тому що тут люди себе ведуть невимушено, часто так повністю розкуто. Немає такої камерності, напевно, що… «Resto and Music Hall» «Пробка» також відома харків'янам своїми триб'ют-концертами у виконанні гурту «Dream West». У найближчому майбутньому планується триб'ют на «Наутілус Помпіліус» та «Ляпіс Трубецької». А ось пісні TIK «Dream West» поки не виконували, але вже замислюються. Я навіть три пісні пою. Вчителька, Сережина Пирожина і Света. Дуже енергічний і, скажімо так, драйвові композиції. Це треба зробити не хуже. А поки Dream West лише готується до виконання тікових пісень, сам же TIK привіз нове та найкраще. Тут були і олені, і білі троянди, і 100% гарний настрій, наголошують відвідувачі закладу. І аби цей настрій протримався ще довше, Віктор Бронюк побажав усім гарного настрою, більше посмішок і, напевно, що, щоб вже швидше прийшла весна, чесно кажучи, вже трохи зима достала. А в Харкові взагалі отак от снігу. Ми сьогодні приїхали, вийшли, фотографувалися. Чесно, такі кучугури, у нас таких вже немає в Вінниці. Нас розстало, а у вас такі ж так вище мене було. А поки відвідувачі отримують шалені емоції від концертів і ласують улюбленими стравами, «Resto and Music Hall» продовжує змінюватися. К концу марта ми вводимо опять нове меню. Цей процес безконечний, процес проработок меню йде, не останавливаясь ні на один день. Також у закладі вже готові влаштовувати нові концерти. І у найближчі місяці можна буде почути… 5 апреля у нас буде група «Sky». Вони вже вступали в пробки з огромним аншлагом. Ми хочемо повторити цей концерт. 12 мая «Тартар», в конце марта 30-го «Табула раса», и очень интересная группа со Львова «Рокопол» будет в апреле, поэтому концертная деятельность насыщенная. Приходите. Татьяна Ткач, Вадим Макарюк, «Вести».